студії «Україна та світу» дізнаєтесь подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. 4 роки пам'яті. В Україні вшановують героїв битви за Дебальцеве. Де і які заходи відбулися? Батьки проти. Жителі одного з сіл на Рівненщині не пускають дітей у щойно збудовану школу, що не так із приміщенням. Не витримав. На Тернопільщині обвалився міст, який уже кілька років вважали аварійним. Чому не ремонтували? Дерево – передвісник. Після падіння старого дуба в Ізраїлі пішли чутки про кінець світу. В чому секрет? Важкими калібрами по всій лінії зіткнення. Сьогодні із 6 обстрілів на Донбасі 5 були із забороненої зброї. Армійцям доводиться відкривати вогонь у відповідь. Одного українського військового поранено. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. 333. Один із полігонів в зоні проведення ООС. Артилеристи відпрацьовують ураження позицій супротивника. Один розрахунок стріляє по цілі, другий у взаємодії з американською системою знаходження ворожої артилерії прикриває. Коли основну батарею починає обстрілювати ворог, захисна б'є по супротивнику. Зараз ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил загострилась. Загострення відбулося за ініціативи ворога. З початку року ворог дуже активно розпочав застосування протитанкових ракетних комплексів. Подальшому перейшов до масованого застосування мінометів. 2 дні назад застосував керигований снаряд «Краснопіль», який виробляється лише в Російській Федерації. Крім того, з наступного тижня починаються масштабні російські військові навчання біля українського кордону. Тож сили ООС приведені до підвищеної бойової готовності. Нам відомо, що з Поденілка розпочинаються командно-штабні навчання в з'єднаннях і військових частинах, відповідно, 20-ї загальної військової армії і 8-ї загальної військової армії Російської Федерації. Ці з'єднання перебувають в безпосередній близькості до державного кордону з півночі, вздовж Луганської області, а також на сході, яка наближена до неконтрольованої ділянки кордону. Цей час активізувалася ворожа авіація. Узагальнена обстановка за 3 години в районі аеродрому Таганрог. От ви бачите аеродром Таганрог і скільки накруток було. В цей буремний час на передову направили новітні українські ракетні комплекси. Дякую вам за виконання бойових завдань. Обладає 3 видимими ракетами. Одну, яку ще не взяли на вооружение, 2 у нас є. Це осколочно-фугасний і кумулятивний. На фаготі був такий у нас кумулятив. Плюс у нас є тут лучевое наведение, которое позволяет нам даже при препятствии какой-то высоты еще что-то можно обходить эти высоты с помощью самой установки. То есть нам не приходится искать или приближаться. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Раскольников та Антон Чиженко. Подробиці телеканал Інтер. В Івано-Франківську відзначили 4-ту річницю битви під Дебальцевим. Шанувати пам'ять загиблих зібралися більше 1000 людей. У кафедральному соборі відслужили літургію, потім пам'ятною ходою пройшли центральними вулицями до меморіального скверу, де відбулася панахида. Учасників битви нагородили бойовими відзнаками, подяки також отримали і волонтери. В центрі міста для військових та містян розгорнули польову кухню. Де я був, це було село Нікішино. За Дебальцевим ще 13 кілометрів. Що можу сказати? Кожен день 2 200-тих, 4-5 300-тих. І так. Постоянно. Там дуже не важко говорити. Багато моїх побратимів, друзів погибло, загинуло, розумієте. Це трагічно згадувати. Я свідок українського героїзму, героїзму українських солдатів. Я жодного разу не чув, щоб хтось сказав, що відступаємо, там забираємо речі, йдемо геть. Ніхто ніколи не сказав, що виступаємося. Ми стояли до останнього. І я переконаний, що якби не було наказу про відступ, ми би ще довший час там лишалися. У нас позиції були укріплені, і ми ще могли багато чого зробити.
Ситуація на сході України була однією з головних тем конференції з питань безпеки, що сьогодні завершилася в Мюнхені. Про шляхи врегулювання конфлікту на Донбасі та необхідність виконання мінських домовленостей говорили політики, дипломати та експерти. Свій мирний план презентували і представники української опозиції. Дві головні теми, задачі, які стоять сьогодні перед нами, це захист мирних людей, постраждалих від війни, і активізація мінських соглашень, актуалізація нормандського формату. І тут сьогодні, в Мюнхені, для нас важливіше всього отримати підтримку людей, які розуміють, що тільки путем переговорів ми можемо повернути мир в Україну. Тільки путем реалізації зі всіх сторон мінських соглашень ми можемо їх зробити реально дійсними. Без миру не буде ні соціального, ні економічного росту. І це наша головна зараз задача. Повний бойкот в одному із сіл на Рівненщині. Батьки не пускають дітей у щойно збудовану школу, не діють. Навіть аргументи про євроремонт та новенькі меблі. Ситуація розбиралася Сніжана Судорук. Зробили одного бокса і каже, ми вже зробили всю школу. Пускайте дітей в школу. Нову школу на 500 учнів у Степангороді почали будувати ще кілька років тому. За цей час звели лише першу чергу з обіцяних 4. Люди обурені за те, що навіть документи переробили, виходить. Наскільки ми всі знаємо, то йде будівництво, а переробили на реконструкцію. В школі євроремонт, але люди кажуть, роботи неякісні. Дах вже протікає, а щойно відштукатурені стіни потріскалися. Новий фотолог, який потребує нового ремонту. Куди ж то таке? Де гроші ділися? Що то роблять? 9 кабінетів повністю готові прийняти школярів. Є учительська, немає лише учнів. Громада села вирішила не пускати поки діток в школу. Ми не знаємо, коли будуть починати рити котлован вже далі на будівництво, коли закінчиться цей проект. Тут має бути ще один блок, має бути спортзал, а вони як це виходить? Діти поки навчаються у старій, аварійній школі. У дві зміни, а уроки фізкультури проводять у коридорах. Ми не можемо дітей забрати і завести туди. Ми не можемо. Нас все громада вирішує. Початкові класи нас мали йти туди, але навіть якщо і початкові класи туди завести, всі дітки туди не вміщаються. Мрію про звичні парти, щоб було так, в класи просторо. Чиновники зрозуміти батьків не можуть. Кажуть, селяни вимагали школу, їм побудували. Перший корпус закладу прийняла спеціальна комісія і дозволила у ньому навчатися понад сотні дітей. Ми повністю готові до експлуатації, там є підведено тепло, все є. Якщо там десь якась є, це дані усихається. Десь вона якась волосяна тріщинка пішла. Ну це ж не причина, щоб діти не йшли в школу. Вона готова 100% до прийому учнів. На нову школу вже витратили понад 30 мільйонів гривень. Її зводять, як то кажуть, з нуля. Обласні чиновники запевняють, будівництво закладу триватиме і надалі, коли поступить дофінансування. Будівництво другої черги сьогодні на відсотків 50 завершене, збудована коробка, накрита, вставлені вікна. І в цьому році ми плануємо продовжувати будівництво. Хотілося зробити все і одразу, але на секунду будівництво такої школи, а це саме 4 черги, складає сьогодні понад 90 мільйонів гривень. Жодним обіцянкам степангородці вже не вірять. Тож поки навчальний заклад не добудують, дітей до школи не пустять. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Аварійне житло. Хто повинен ремонтувати дахи у багатоповерхівках, прибирати грибок зі стін у під'їздах та замінювати ліфти? Колишні ЖЕКи, що стали керуючими компаніями, чи самі мешканці? Детальніше про це у наступному матеріалі. Мешканка останнього поверху багатоповерхівки в столичному Печерську Олена Тодорашко із року в рік в буквальному сенсі на собі відчуває опади. Йде затікання з криші, сирість, грибок, маленькі діти в домі, це, звісно, болезні. Люди розповідають, будинку 56 років. Коли тут робили капремонт, ніхто не пам'ятає. Дах жителі перекривали власноруч. Хоча за останні 10 років неодноразово зверталися і в ЖЕК, і в керуючу компанію. Та вони лише встановили злив для води, однак геть криво. Опади з нього рясно потрапляють на будівлю. Саме тому стеля і стіни у під'їздах та квартирах постійно вологі. Криша неправильно зроблена, вона зроблена.
заливает постоянно. Дождь идет, льет и все. Мы же, видите, там собираем его, корыто эти все поставляем. Ведра ночью собираем, выливаем. И така ситуація не поодинока. Експерти ринку комунальних послуг запевняють, на ЖЕКи сподіватися марно. В один прекрасный момент прошла приватизация. И формально, с точки зрения закона, ответственность и необходимость проведения тех или иных работ лежит непосредственно на самих собственниках. Капітальні ремонти вже не входять до переліку послуг ЖЕКу чи керуючої компанії, тому фахівці радять створювати ОСББ. Якщо ж мешканці не можуть домовитись між собою, то треба переглянути договір із ЖЕКом про перелік послуг з утримання будинку. Согласно договору, возможно отчисление на капітальний, либо поточний ремонт, який непосредственно заложен в тарифі. Вот. И тогда уже вопрос непосредственно у самих владельцев квартир к тем компаниям, которые предоставляют услуги по поводу расходования этих средств, по поводу сметы, выполнения тех или иных работ. В профільному департаменті КМДА нарікають на необізнаність мешканців та небажання організовуватись задля вирішення своїх проблем. Хоча у столиці діє програма співфінансування капітальних ремонтів будинків. Із цього року вона поширюється і на жителів, які не об'єднані в ОСББ. За кошти міста та самих мешканців можна, зокрема, відремонтувати або замінити ліфти. При цьому витрати будуть покриті з бюджету на 95%. Залишок сплачують люди. На капремонт даху чиновники готові виділити 90% необхідної суми, на заміну інженерних мереж – 85%, і зрештою на інші роботи – не менше 70%. Люди обирають вид робіт, який би вони хотіли зробити у себе в будинку. Люди погоджуються на попередню вартість, яку їм прорахували, і визначити, яким чином вони будуть накопичувати ці кошти і розподіляти ці кошти. Капітальних ремонтів у столиці потребують сотні будівель, а це мільярди гривень. Тоді як на програму виділили поки що 30 мільйонів. Чиновники обіцяють, що й далі шукатимуть гроші. Однак при цьому люди мають зібрати свою частку. Адже більшість заявок в рамках програми залишаються нереалізованими через те, що мешканці аварійних будинків не можуть домовитися одне з одним. Катерина Персицька, Андрій Ярковий, подробиці телеканал «Інтер». Стіни тріщать, крани протікають, таргани скрізь. У таких умовах лікують пацієнтів у Вунгородівській райлікарні на Закарпатті. А нещодавно заклад прославився у соцмережах, коли люди виклали туди відео з дитячого відділення. Наші кореспонденти вирішили теж побувати у скандальній медустанові і ось що побачили. Нове постільне більо, зовсім нову палату, і кожен хворий має на протязі дня чи коли йому потреба прийняти душ. Іван Блінда показує другий поверх дитячого відділення районної лікарні Виноградова. Ремонт тут зробили кілька років тому спонсори з Угорщини. А ось це відео нещодавно оприлюднила Тетяна, пацієнтка палати цієї ж лікарні. Тільки от лікувалася із сином на іншому поверсі. Води немає. Далі дитяча постілька. Брудні матраци, таргани, іржаві ліжка, потріскані стіни з грибком. Такі умови на першому поверсі. Може грибок, кажу, я не спеціаліст, бачите, воно відпадає. Медики кажуть, ремонту тут чекають роками, і дитяче не єдине відділення, що потребує реновації. Нам би потрібна заміна даху, тому що протікає дах і тут, і на коридорі в нас. Василь Бесага показує ургентне операційне відділення. У 80-х роках хірург уперше став до роботи в цій лікарні. Відтоді, каже, ремонту в операційній не було. Це передопераційний зал у нас. Це виглядає отак операційно. Близько 60 років. То як було, ми його от держали, дотримувалися всіх санітарно-гігієнічних умов. Головний лікар каже, на операційне відділення кошторис уже склали. Однак фінансів, які отримують з медичної субвенції та районного бюджету, вистачає тільки на утримання закладу. На протязі останніх трьох років кошти для капітальних видатків, крім Державного фонду розвитку, не виділялися. З 2009 року, з якого я є призначена головним лікарем, неодноразово зверталася у районну раду і в адміністрацію про виділення коштів для проведення капітальних ремонтів. Лікар бідкається. Коштів не вистачає ні на харчування пацієнтів, ні на забезпечення медикаментами. До того ж, районне керівництво знову урізало бюджет. З лікарні зняли понад 2 мільйони гривень. Гроші передали Центру первинної медико-санітарної допомоги. Зараз у лікарні передбачено 25 мільйонів.
коштів для лікарні із районного бюджету. У проєкті бюджету, що ми подавали до районної ради адміністрації, що подавала, було 27 мільйонів. Ну там теж не було ремонтів, це теж було на поточне утримання. Президія вирішила, тому що з районного бюджету не було нічого передбачено на первинку. Медики сподіваються, що хоча б у середині року в райбюджеті з'являться залишкові кошти. Депутати згадають про майже 500 пацієнтів, які щодня отримують допомогу в Виноградівській райлікарні. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. На Тернопільщині обвалився автомобільний міст. Місцеві жителі кажуть, переправа була аварійною вже кілька років, та ремонтувати її ніхто не квапився. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Обмежувальні стрічки та знаки попередження. Міст в селі Лисівці закритий вже кілька днів. Тріщало перед тим, але я собі уваги не звернув. Трішло, щось там впало, хляпнуло в воду, але я переїхав і зі мною. То я, може, був би вже і сьогодні на цвинтарі. Мост уже більше півстоліття. Кілька років тому його визнали аварійним, розповідають місцеві жителі. Чиновники обіцяли відремонтувати. Привезли машину щебню, на тому всі роботи і завершились. Нічого не ремонтували. Правда, були ленточку вчепили, що аварійний міст. Потім ми привезли якогось експерта, він встановив, що тут все нормально. Цей міст – частина державної траси. Щодня тут сотні машин. А переповнені вантажівки з місцевих кар'єрів їздили тут і вдень, і вночі, розповідають селяни. Від адмірного навантаження конструкція погнулася і почала посідати. Восени тут були, збирали в сільській раді на сесії, балакали, що міст аварійний, що треба з ним що зробити. Він вже так, осадка була, може і метр мала такого, вигнуло, чи все разом з поруччем, разом з тротуаром, там ж тротуар був. Тепер водіям доводиться добиратися в об'їзд. Це гак у щонайменше 50 кілометрів. Мені треба золотий потік. Розвертаюся, їду назад. Шляховики кажуть, останнє обстеження мосту виявило, що одна із балок і справді просіла. Несправність збиралась ліквідувати цього року, та не встигли. Приблизно вартість була десь порядка більше 15 мільйонів. Тобто ми мали зробити ряд міроприємств, зняти повністю покриття, це зробити розподільчу плиту, армовану розподільчу плиту, і положити гідроізоляцію зробити по-новому, і положити два шарі асфальтобетону, як вимагає конструкція. Зараз ремонт, треба, певно, буде помножити на 3. Та зводити новий обійдеться ще дорожче, кажуть чиновники. Тому намагатимуться врятувати те, що залишилось. На цей момент ми очікуємо результатів експертизи. Наступним кроком буде визначення кошторисної вартості ремонту моста. І далі будемо ставити питання перед державою або перед урядом, міністерством транспорту про необхідність спрямування певних видатків на умовах співфінансування по усуненню даної надзвичайної ситуації. Тернопільщина має понад 200 родовищ корисних копалин, тому переповнені вантажівки із піском і щебнем і далі курсуватимуть звичним маршрутом. Підприємства, які відправляють їх в дорогу, дотримуються допустимої тонажності, не поспішають, а контролювати їх нікому. Нині на всю область працює тільки 4 мобільних вагових комплекси. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. Давнє пророцтво про кінець світу починає збуватися, так кажуть в Ізраїлі. Причина таких чуток – старовинний дуб, який завалився. Це начебто погане знамення. Антон Годліб побував у місті Хеврон і перевірив, чи далеко до кінця світу. Християнська святиня розташована просто в центрі палестинського міста Хеврон. Навколо, на подив паломникам, лунають тужливі наспіви меудзинів. Отець Ніл із помічником обговорюють, що робити – під вагою опадів старе дерево трісло і завалилося. Робітники-араби прибирають уже непотрібні опори. Робочий показує обручі, які тримали стовбур. По ним можна судити, яким потужним був цей старожил міста. На даний момент ми ведемо роботи по зберіганню нового побігу, тому що нам зараз задача найголовніше – зберігати новий побіг, який вирос від корня цього старого дуба. Мамврійський дуб вважається однією з найбільших святинь православ'я. Його також шанують мусульмани і юдеї. За переказами, саме тут, у Діброві, стояв намет праотця Авраама, де йому і з'явилася свята трійця. Місце це стало популярним серед паломників всередині 19 століття і залишається таким і донині. Головний об'єкт зацікавлення, звісно, мамврійський дуб. Є легенда, що його загибель – одна з ознак наближення апокаліпсису. Ознак кінця світу – останнім часом щось із надлишком. Зі стіни плачу випали камені. Дуже поганий знак. А у Мертвому морі побачили рибу.
Це відповідає ще одному старому і дуже недоброму пророцтву. Але кожному із цих випадків можна знайти досить логічне пояснення. Камені в стіні пролежали близько 3000 років. Не дивно, що вона може почати руйнуватися. А рибу до моря могло принести дощами, адже її бачили у проваллях, прісна вода в яких затримується досить довго. Януар живе в Хевроні з самого дня народження. Йому близько 70. На цій фотографії він, 6-літній, стоїть біля знаменитого дуба. Його сім'я вже кілька поколінь зустрічає тут туристів. Ще мій дід зустрічав тут паломників. У нас хороші відносини з християнами, а до дуба ми завжди ставилися як до годувальника. Ще до того, як тут оселилися ченці, ми за ним доглядали. Я ось продаю шматочки кори. Їх християни шанують як священні. Ймовірно, все сталося через чашу, побудовану навколо дуба. Вона заважала йому нормально рости. А може і надмірне завзяття паломників, які намагалися відірвати від дуба шматки кори на згадку. Але десь на початку 2000-х у дерева з'явився свіжий паросток. Тож одна з найбільших християнських святинь не загинула. Вона продовжує жити, а значить і апокаліпсис поки відкладається. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер», Хеврон. Знову насильство в центрі Парижа. Протест жовтих жилетів закінчився сутичками з поліцією. Проти мітингувальників застосували сльозогінний газ. Десятки людей забрали до відділків. Жовті жилети виходять на вулиці щовихідних з вимогою покращення життя, з подробицями Світлана Чернецька. Каміння летить у бік поліцейських. Ті відповідають сльозогінним газом. Черговий протест жовтих жилетів переріс у сутички. Знову десятки поранених. У людей травми голови, а найчастіше скаржаться на подразнення очей. Це наслідок ураження сльозогінним газом. Люди отримують поранення, деякі навіть втратили очі через гумові кулі. Це неприпустимо. Особливо жахливо поводиться поліція спецпризначення, а також правоохоронці у цивільному. Жорстокі сутички відбулися не лише в Парижі, але й в інших містах Франції. У Нанті багато протестувальників були готові до протистояння з поліцією, одягли респіратори та маски. У Бордо поліція навіть застосувала водомет. Ми мусимо виходити на протест, адже уряд нас не чує. Нас утискають замість того, аби вести діалог. А великі дебати, які оголосив президент Макрон, перетворилися на його монолог. Це одна із обіцянок президента – провести дебати щодо реформ, які мали б полегшити життя французів. І вони триватимуть до середини березня. Втім, поки жодних обнадійливих результатів немає. Тим часом країна втомлюється від протестів. Вперше опитування показало, що більшість французів не підтримують рух жовтих жилетів. 56% опитаних хочуть припинення акцій протесту. Я розумію, що декому це вже обридло, але ми протестуємо не лише для себе, ми це робимо для кожного. І за півроку-рік вони будуть раді, що ми не здалися, адже поки що нічого не змінилося, наша купівельна спроможність не виросла. Це вже 14-ті вихідні поспіль. Париж потопає в протестах. І як і щотижня, знову десятки затриманих. Вже близько 2000 людей отримали вироки за участь у акціях. А ще 1500 чекають на суд. Сьогодні у жовтих жилетів своєрідний ювілей. Рівно 3 місяці від початку протесту. Втім, якщо першого тижня вони зібрали близько 300 000 людей по всій країні, то зараз лише близько 40. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Маракуя, пепіно, ананаси та ще цілу низку екзотичних фруктів вирощує жінка на Закарпатті. Вона зібрала навіть урожай кави. Мар'яна Мартин бачила все на власні очі. Тут у нас банани, оці лопухи, банани. Далі там є джекфрут. Тут анона. Кажуть, що плоди дуже корисні для профілактики раку. Тут саджанець кави, робуста сорт, тамарінд, тут помело, апельсин, каріса. Оце так росте маракуя. Віолетта навіть не рахує, скільки екзотів оселилося в її теплицях. Каже, колекцію постійно поповнює. А починалося все 6 років тому з лимонів. Посадили їх з чоловіком, дивились, ну коли з того щось буде. Ми ходили, тряслися над ним просто реально. Я вже думала якусь там банку навісити, щоб до нього ніхто не торкався. Мені навіть їсти його було шкода. І серед лимонів у Віолетти є унікальні сорти. Такі, як дозрівають, то важать більше кілограма. Далі спробувала апельсини, мандарини, банани.
А ось цей підвид цитрусових називається кумкват. Рослина, кажуть, невибаглива, вирощувати її можна навіть вдома. А сирі фрукти споживають разом із шкіркою, аби відчути контраст кисло-солодкого смаку. І якщо банани плодоносять раз на 2 роки, то кумкватом можна насолоджуватися цілий рік. А цього місяця дозрів фрукт пепіно. Це гібрид дині і груші. Його можна вирощувати в сезон навіть на городі. От так виглядає. За освітою Віолетта – юрист і ніколи не займалася садівництвом. Каже, всьому навчалася з нуля. Саджанці насіння купує через інтернет. Хімічні препарати, переконує господиня, не використовує принципово. Тільки натуральні добрива. Плодоносить на відміну тут навіть кава. Так виглядає кава. Так, відкручувати ягоду. Знімається шкірка з неї. Кавою не пахне однозначно. І може бути або одна кругла ягода, або так, як звикли бачити, от зерна 2. І хоч колекція екзотів у Віолетти чимала, садівниця постійно у пошуках чогось нового. Наразі мріє, що почне плодоносити нещодавно висаджена анона. Адже цей фрукт заслужено вважають джерелом здоров'я і довголіття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Погрози радикалів і захоплення храмів Української православної церкви набирають обертів. Лише за кілька тижнів напади на церкви сталися у 3 регіонах. Останній випадок трапився у Дніпропетровській області. Невідомі молодики намагалися спалити один із храмів УПЦ. Намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло закликав вірян зберігати спокій, а правоохоронців якомога скоріше розслідувати справи. Ми просимо Бога милості, ми просимо міністра внутрішніх справ, захисту, який стоїть на стороні закону. Братія вся єдинодушна. Ми підтримуємо канонічну православну церкву, предстоятелем якої являється блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. І ми не намірені нікуди уходити, тому що ми громадяни цієї держави. Ми просимо, щоб ці безчинні можновладці, не кажу за всіх, там є непогані люди, щоб лишили нас в спокої, причепились до одної канонічної Святої Соборної Апостольської Церкви. І то, на превеликий жаль, іуди це роблять, які колись були з нами, але не були нашими. І от сьогодні вони позорять не мене, ні других єпископів, не позорять самі себе. Хто й навіщо висадив у повітря німецьку електростанцію, як розпочався знаменитий венеційський карнавал та як святкують азійський Новий рік на Тайвані, про це та інше в нашому огляді. Масштабна аварія у США. Одразу 49 машин зіштовхнулися дорогою до Денверського аеропорту. У масовому зіткненні постраждали 17 людей. На щастя, минулося без тяжких травм. Підвела водіїв слизька траса. У німецькому Дортмунді видовищним вибухом знищили електростанцію. Підприємство не працювало вже 5 років, тож на його місці вирішили збудувати інші промислові об'єкти. На час вибухотехнічних робіт мешканців прилеглих вулиць евакуювали. Пилюку від руйнування змивали водометами. А в столиці Німеччини відзначили переможців міжнародного кінофестивалю «Берлінале». Головну нагороду «Золотого ведмедя» отримала стрічка «Синоніми» ізраїльського режисера Надава Лапіда. Фільм розповідає про ізраїльтянина, який приїжджає в Париж, аби відмовитися від свого громадянства та стати французом. А гран-прі фестивалю здобула картина Франсуа Озона «Божою милістю» – екранізація реальної історії про священника, якого звинуватили в розбещенні 70 хлопчиків. У Венеції розпочався знаменитий карнавал. Відкрило цьогорічне дійство феєричне шоу на воді. Організатори присвятили його місяцю, що нібито містичним чином впливає на людський розум, а також приурочили до 50-річчя висадки людини на поверхню земного супутника. Подивитися на фантастичну виставу зібралися тисячі туристів. Карнавалять і у французькій Ніці. Тут публіку розважали парадом велетенських карикатур на політиків та кінозірок. Організатори не оминули увагою Дональда Трампа, Еммануеля Макрона, скандального продюсера Гарві Вайнштейна та метра німого кіно Чарлі Чапліна. Святкування триватимуть до 2 березня, коли у католиків і протестантів, які живуть за григоріанським календарем, розпочинається Великий піст.
У Ріо-де-Жанейро костюмовану вечірку відсвяткували 10-річчя однієї з місцевих політичних партій. Це вже стало традицією. Темою цьогорічної гулянки обрали кіногероїв. Тож вулиці заполонили персонажі «Зоряних війн», «Бетмени» і «Супермени». Подібні заходи відбуваються по всій країні. Так Бразилія готується до грандіозного карнавалу в Ріо, що розпочнеться 1 березня. Небо над Тайванем осяяли тисячі паперових ліхтариків. Їх із заповітними мріями і найкращими побажаннями близьким випустили місцеві мешканці. Таким фестивалем у Тайпеї уже 20 років поспіль відзначають початок східного нового року. Для місцевих жителів це найулюбленіша частина святкувань. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.